У купальську ніч квітку папороті кличуть шукати у жидачів на берег річки Стрий. У суботу та неділю там відбуватиметься Удечфест, який влаштовують у четверте. На великій сцені виступатимуть гурти «Тінь сонця», «Брати Станіслава», «Роял Кіт», «B&B Project», «Дізекс Бенд», «Толока Ті». Також буде і нічна акустична програма. На території фесту можна буде поставити намет і скуштувати козацький куліш. Вхід вільний. Головною подією фестивалю стане театральна вистава «Купальська феєрія». Це таке театрально хореографічна така постановка, шоу таке з залученням акторів, хореографії, от і піротехніки. Такого, ну, важко десь побачити, тільки на нашому фестивалі це буде. Оксана Забушко, Тарас Прохасько, а ще письменники з Чехії, Словаччини, Польщі та Румунії з'їжджаються до Львова на місяць авторських читань. Щовечора від 5 липня до 4 серпня літератори читатимуть свої твори у театрі імені Лесі Українки. Такий найбільший літературний фестиваль Центральної Європи почався колись у Чехії. І відтоді, уже 20-й рік, мандрує і відбувається одночасно у різних містах і країнах. Ідея полягає в цій мандрівці містами. 5 міст фестивалю – Брно, Вроцлав, Кошице, Острава і Львів. Вони поєднані такою культурною магістраллю. Більшість авторів мандрують усіма містами. До Львова вони приїздять вже наприкінці фестивалю. Є нагода провести вечір теплого романтичного кіно на даху під зорями. На таку атракцію запрошує Львів фільм-центр на вулиці Володимира Великого. Щойно смеркне, від 10-ї вечора увімкнуть фільм «Амелі» та стрічку «Вічне сяйво чистого розуму». Кіноманам запропонують взяти з дому плед або карімат, а у суботу туди ж скликають на купальські забави. В суботу, значить, 5-1 у нас є купальські забави, які вже традиційними є у Львові. На 22:30 в залі у нас буде «Тіні забутих предків» і «Гуцулка Ксенія».